Вітаю, друзі! Мені здається, що над деякими питаннями варто поставити крапку над «і». Давайте розберемося по кроках. Перше, за повідомленням нашого улюбленого президента, який завжди на захист інтересів держави, незалежно від того, чи це допомога виїзду Міндічу за кордон чи двурчки на Москву, зараз він каже, що понад 200 спеціалістів із боротьби проти шахедів беруть найактивнішу участь у відбитті атак дронів у Дубаї та на околицях цієї провінції. Мові успіхи вже є, і це дуже добре. Тож планується навчити місцевий персонал технологіям і тактиці використання дронів-перехоплювачів. Тут важлива увага: навчити арабів з Дубаї збивати дрони завдяки нашому досвіду. Супер! Це важливо, я вважаю, і це добре. Добре, тому що це, по-перше, допомагає нам в регіональному співробітництву, а головне, це допомагає нам зайняти місце, яке раніше займала Росія, без перебільшення. Але тут є деякі моменти. А можна, щоб вони навчили ще й наших пілотів так само збивати, так, наші інструктори збивати так само, і бажано все ж таки не в місті, а на підльоті. Чому? Тому що от вчора, наприклад, ми спостерігали, як в Луцьку палав величезний логістичний термінал. В Луцьку. Скільки кілометрів від кордону? Не вночі летіло. Вдень. Не на великій висоті. А палав величезний логістичний термінал Нової пошти. Бомбардуванням тоді ж піддавалися міста Західної України і понад 70 шахедів в день великої формації по багато разів перевіреному росіянами ж маршруту летіли, особливо нічого не боячись, і бомбили той же самий Буковель. Давайте відверто. Як може тихохідний, доволі помітний дрон пролетіти 400, 500, 600 кілометрів над Україною і не бути збитим, якщо у нас так все чудово, такі технології, такі інструктори, і якщо ми їх відправляємо навіть в інші країни. До речі, знаєте, мені цікаво, як ми взагалі перед нашими партнерами, наприклад, на Близькому Сході виглядаємо, коли президент розповідає про український досвід збиття шахедів, а вони прямо в той самий момент атакують Буковель і бомблять курорт. Ні, я розумію, що можна розповідати все, що завгодно. Але якщо у нас є експерти, в мене питання, чому у нас немає такої кількості підготовлених пілотів досі? І це важливе питання. Чому у нас нема пілотів, які можуть збивати ці дрони? Якщо летять одним і тим ж самим маршрутом, і всі це знають, і всі це розуміють, якщо у нас все добре, чому ми ще не забезпечили Україну так само, як забезпечила безпека, наприклад, в тому ж самому Ізраїлі? Або в Абу-Дабі, де хай ми не всюди збиваємо, а тільки на окремому участку, але інші місця теж нормально захищені. От тут в мене питання, чому досі не підготовлені тисячі додаткових операторів протишахедних дронів? Де ці навчальні центри, які повинні були масштабувати? Хочу нагадати, що в минулому році Росії збудували нових більш ніж 50 навчальних центрів пілотів, і вони активно їх масштабують. А де у нас така історія? Я знаю, що зараз запит на пілотів дронів в Збройних силах рахується на десятки тисяч. Не на сотні, не на тисячі, на десятки тисяч, які потрібні для того, щоб активно протистояти ворогу. А скільки нам потрібно операторів дронів для збиття шахедів, це взагалі окрема історія. Мені повідомляли, що дрони є. На складах вони є, дрони-перехоплювачі. Не вистачає навчених пілотів, навчених в Україні. А що ж тоді відбувається? Ми готові навчати пілотів в Перській затоці, але не навчаємо тут? В мене питання до Володимира Олександровича. А це про пріоритети? Бо там, показавши досвід, можна далі продавати і дрони, і все інше. А в Україні що, не можна? Чи що? Що відбувається? Знаєте, питання може просто не в пріоритеті у влади ці напрямки. Прості рішення, бо тут треба системно масштабувати процеси.
Тут треба створювати нові навчальні центри, забезпечувати їх, готувати інструкторів, підготувати забезпечення для цих навчальних центрів, підготувати людей. Але цього немає. І через це у нас прильоти, для тих, хто не розуміє. Щось багато, да? Запитань виникає до нашого потужного, надпотужного лідера, і вони потребують відповіді. Взагалі, це риторичне питання, відповіді на які простий народ давно вже знає. Зеленські компанія «Слуг» не збираються тут жити і ростити дітей. Це все відомо. Вони давно мешканці кращого світу. Хтось купив собі квартиру в Дубаї, хтось в Іспанії, в Британії, США, Оману чи в Італії. Хтось купляє десь там на Майамщині і планує жити там, і навіть сім'ю вже перевіз. А на Україну їм давно плювати, бо вона їм потрібна лише як кормова база для видобутку грошей та для життя там, де все краще. Бо там війни немає. Ну, тому що вони там не влада. До речі, влада Об'єднаних Арабських Еміратів або Саудівської Аравії якраз піклується про безпеку своєї країни, тому що живе там, будує для себе умови для того, жили там і місцеві громадяни, і вони будуть жити там, і їх діти будуть жити там, тому вони забезпечують всі умови для безпеки. А Зеленський, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто з вас вірить, що Зеленський, Єрмак і вся ця комарілля буде жити після того, як закінчиться їх влада в Україні. Напишіть, мені хочеться порахувати, скільки таких вас. Ну, дійсно, може вас дуже багато, і може ви праві, а це я не правий. Але давайте відверто. Ми знаємо, що вони будуть жити там. Їх діти будуть жити там. А ми в Україні будемо десятиліттями розгрібати діяльність цієї камарілії, і не факт, що нам це легко вдасться. Окреме питання, про яке теж варто згадати, а скажіть мені, будь ласка, а на якій підставі наші військові знаходяться там, у Перській затоці? Було рішення Верховної Ради? Ні, не було. Так, їх називають зараз інструктори, як завгодно, але ж ми розуміємо, що це військовослужбовці. Це жорстко регламентується указом, законом, який проходить через Верховну Раду. Це закон України. Якщо це обходить цей закон, це порушення закону. І в мене питання, а чому ж Володимир Олександрович просто не подав до Верховної Ради такий законопроект? Я впевнений на 100%, що депутати від будь-яких фракцій проголосували б за це, бо це вирішує 3 проблеми одночасно. Перше, допомагає все урегулювати згідно закону України, і це потрібно. Допомагає врегулювати всі питання по відношенню до військовослужбовців і забезпечення їх прав і гарантій в разі чогось. Бо якщо якийсь там шахет кудись впаде, не дай Боже, то хто і як буде компенсувати людині або його родині все, що потрібно? Бо у нас же про це завжди думають в останню чергу. Я розумію, що там ніхто з друзів і колег Зеленського не воює зараз, не працює. Але ж все одне треба про людей піклуватися і розуміти, про що йде мова. Третє, і це надважливо, будь-яка подібна операція проходить через узгодження державними інституціями, Верховна Рада в першу чергу. Якщо це обходиться, це злочин. Навіщо це зроблено? Це питання не до мене, це до Володимира Олександровича, бо це він зробив. Але скажіть мені, будь ласка, от питання з масштабуванням навчальних центрів, з тим, що чомусь не набирають потрібну кількість пілотів, при тому, які би сиділи в тилу і відслідковували би ці маршрути, і просто, це ж дуже легко, по квадратах це робиться. Наситити цю протишахедну оборону і все, питань нема. Притому навіть не треба в глибині України. Це ще можна раніше зустрічати їх всіх. І бажано збивати ж, не в містах. І третє питання. Так що ж у нас з законом про оцю операцію, військову миротворчу місію? Ані назви, ані постанови, ані голосування. Цікаво, навіщо це зроблено саме так. Відповіді з часом ми дізнаємося. Але якщо не ставити запитання, ситуація буде тільки масштабуватися. І не на нашу користь. На навчальні центри буде масштабуватися не кількість пілотів, і не кількість законопроєктів, а кількість порушень, злочинів і незрозумілих дій влади. От на це треба звертати окрему увагу.
Дякую, що ви звертаєте і дивитесь це на каналі. Окремо подяка вам за те, що ви підтримуєте канал, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте, підписуєтесь. Але найбільше, за що вам дякую, за те, що ви завжди підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуєте ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.